Привет, я Сабира Флора, на канале Тимура Тим Сабиров. Сегодня в Лего-студии. И сегодня я делал, такую бедвиску, как машину. Опускается мать. Мы сделали такую немного кривую. Я вам покажу, как она работает зараз. Чтобы не было. Вот. Так, и... Тыщ. Так. А у нас тоже... А вот тут сиденье, а здесь, повитряный резервуар. Повітряний резервуар. А для чого він потрібен? Там зберігається повітря, і тоді більше буде повітря, щоб це двигати. Понятно. Ще цим я накачую повітря, і ця вся наша модель працює. Все, пока. Пока-пока.